З вітальних слів та нагородження почесними грамотами лідерів уже існуючих ОТГ та голів активних населених пунктів стартував 5-й регіональний форум місцевого самоврядування і громадських об'єднань у ректораті УЖНУ. Указ президента, де передбачається, що в кінці 2020 року вже вибори до місцевих рад, вибори міських голів проводити вже після завершення реформи місцевого самоврядування. Кожен з нас проживає на території певної територіальної громади, і всі ми зацікавлені, щоб децентралізація відбувалася в найбільш ефективний спосіб. Черговий етап децентралізаційної реформи вимагає постановки завдань згідно з урядовою дорожньою картою дій та рішень, які б сприяли підтримці вже існуючих ОТГ і утворенню нових. За площею населення на сьогоднішній день Закарпаття займає 4,8% об'єднаних територіальних громад від площі території області і 5,8% від кількості населення. Це надзвичайно мало. Всього 6 ОТГ за 3,5 роки реформ з понад 50 потенційних може бути на Закарпатті. Стоїть завдання за 2 роки зробити фактично по кількості об'єднаних територіальних громад біля 85% від запланованої кількості у проєкті перспективного плану. Завдання стоять надзвичайно важливі. І їх ми не можемо вирішити без співпраці. Спільно з трьома закарпатським центром місцевого самоврядування, регіональне відділення Асоціації міст України, Всеукраїнська асоціація сільських селищних рад буде сьогодні представник, який ми хочемо задати імпульс, задати відповідний тон. Є нам що сказати, тому що у грудні місяці відбувся форум, буде презентовано сьогодні урядову програму за 600 днів завершити реформу децентралізації в Україні. І цей захід якраз покликаний тому сказати, що, шановні, 19-й рік, треба активізуватися. На виході ми маємо отримати реальний стан справ в Закарпатті з реалізацією реформ по децентралізації і інших реформ. Багато уваги на форумі приділили аналізу причин, чому Закарпаття займає останню, тобто 24-ту позицію серед областей країни за кількістю створених ОТГ. Причин насправді багато. І одна з причин – це певний рівень зневіри уже територіальних громад і місцевих рад в тому, що і на Закарпатті можуть просуватися так швидко реформи, як в інших областях. І от це ми хотіли би надолужити цей процес, і ми би хотіли, щоб ми зараз не говорили про причини, які були в минулому, а поєднали свої зусилля із органами державної влади для того, щоб можна було цей новий етап і завдання, які стоять поставлені і президентом, і урядом країни, щоб вони були в Закарпатті виконані. Закарпаття – єдина область країни, яка з 2015 року не має перспективного плану формування територій спроможних громад. Це одна з основних проблем на шляху реалізації децентралізаційної реформи у краї. Для новостворених саме основний зараз це перспективний план. Чому? Тому що коли побачать прийняти його на рівні області, повірте мені, процентів 60 вже будуть готові рухатися в тому напрямку, тому багато нам говорять, як побачимо руху обласної влади, тоді ми будемо відповідно приймати відповідні рішення. Гальмують реформу також супротив окремих голів населених пунктів, які бояться втратити посаду, штучне блокування процесів. Не повірили і проголосували за створення громади. Ми подали свій документ на отримання висновку. У Закарпатську обласну державну адміністрацію тричі були відповіді негативні з обґрунтуванням того, що ніби ми, навіть було сказано так, що крадемо гроші з районного бюджету. На даному етапі все зупинилося. Поділилися досвідом створення ОТГ та першими результатами і голови вже діючих громад. Велика проблема була з фінансуванням заробітної плати вчителів, субвенція. Не дорахувало нам чи то Міністерство освіти, чи Мінекономіки, ми не знаємо, де воно, ця цифра загубилася, 96 учнів. Відповідно, 774 тисячі гривень нам не додали. Коли ми були місто району підпорядкування, всі дороги обласного значення і державні, ну, вони фінансувалися за рахунок області, за рахунок Києва, а зараз практично все питає значок, хоча вони не у нас на балансі, не наша власність, але жителі цього не розуміють. Ви взяли на себе відповідальність, ремонтуйте. Мета – це створення додаткових робочих місць і на цій базі за рахунок заробітної плати збільшити надходження у бюджет. Друге – це питання освіти, матеріально-технічна база освіти. Третє питання – це соціальна сфера дороги, багатоквартирні житлові будинки навести порядок із ними. От. Ну і комунальне господарство. Проблеми не нові. Проблеми завжди були, завжди будуть, вони залишаться і надалі. Подальше.
іншому. Ці проблеми потрібно вирішувати, адже хто працює, той, в того і виникають якісь ситуації, які треба виправляти. Тому, по-перше, ми хочемо, щоб сьогоднішнім заходом ми могли звернутися до обласної адміністрації, до обласної ради, щоб залучали наших представників органів місцевого самоврядування, голів, які мають проблеми. Тобто адекватно реагували. Є проблема, вирішили. І все. Результатом форуму стала резолюція, яку підтримали всі учасники круглого столу. У документі розписали кроки до співпраці усіх учасників цього процесу для реалізації дорожньої карти дій нового етапу децентралізаційної реформи.